Так, Олександр, ви зараз перше зустрінете свого партнера по громаді. Антоне, ви там є, ні? Так, є. Заходьте, де ви є? Давайте, вистукайте. Ви заходьте, знайомтесь. Заходимо. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Да. Вітаю вас Дуже радий в нашій бачити. громаді. Перше в історії підкасту «Пліч-опліч» керівники громад познайомилися дійсно вперше, це не постановка, побачили один одного отак от тут на записі фактично. Телефоном ви говорили до цього, знайомились, так? Телефоном, так. Тому я думаю, що в принципі у нас зараз буде багато розмов про те, про що ваші громади, де можна знайти точки співставлення та одні з одним. Все, от тепер можемо знайомитись і поступово розуміти, які громади щойно зустрілися. До речі, вперше побачили голови громад один одного на записі підкасту. Це ще один підкаст «Пліч-опліч». Мене звати Ігор Гордєєв, я амбасадор цього проєкту. І ми зараз в Новоолександрівській громаді, це Херсонщина. І за великим рахунком громада з дуже такою тяжкою долею, тому що вона була окупована 22-го року. Тепер зараз вона фактично розділена навпіл, де проходять бойові дії, де є території і в громаді, де вони на межі військових дій. І в громаду насправді мало хто їздить, тому що коли чують, що, мовно кажучи, вона там, де вона є, то просто її фактично оминають. І сьогодні, Антон, спасибі вам. От вже знайомство відбулось. Та? У вас дуже схожа доля вашої громади, плюс-мінус, тому що вона була теж окупована 22-го року. Але зараз у вас різні точки. Тому що зараз це Київщина, це фактично Київ. Та? От, і наша задача зрозуміти, як ви можете бути корисними і цікавими один одному. А тепер давайте пограємо в асоціації. От ви затуляєте очі, відкриваєте, і які асоціації у вас викликає ваша громада? Це можуть бути прикметники, іменники, що завгодно. Найприємніше, тому що я в цій громаді проживаю. Значить, в цій громаді проживали мої предки. Починаючи від мій рід взагалі походить з Білогородки. Тому я за неї дуже вболіваю. Громада перспективна, громада дійсно вона насичена, населена гарними, прекрасними людьми. Давайте про 22-й рік поговоримо. Дуже рідко буває, що громади-партнери і громади прифронтові мають плюс-мінус схожу долю. Згадайте, будь ласка, 22-й рік. Як у вас це було? 22-й рік почався о 5 ранку обстрілом нашої громади. На території нашої громади знаходилась військова частина ПВО, і саме туди був приліт. Тобто оці ракетні удари, які пішли саме ранком, ми відчули саме в нашій громаді. Наша громада була під обстрілами градів, всякого різного роду озброєння, тому що в нашій громаді стояли наші війська для того, щоб захищатися, і стояло наше ПВО. Тому, на жаль, ми маємо і загибле цивільне населення серед наших громадян, і, звичайно, загиблих військових, які теж у нас, несучи службу, загинули від зброї окупанта. Громада, в тому числі, і багато людей виселилося з нашої громади, переїхало. Дуже, коли була евакуація, люди виїжджали, тому що боялися ворога. Зараз ми маємо те саме населення, а то ще й більше. Тому ми не втратили населення, і дуже приємно, що нашу громаду обирають внутрішньо переміщені особи для проживання і для роботи саме в нашій громаді. Тут дві не ваші односельчанки, вони з іншого села, вони зараз живуть тут, там. Ми сьогодні познайомились просто. Вони під час окупації, щоб не брати хліб від росіян, гуманітарну допомогу, вони організували млин, відновили його. Він скільки там, більше 10 років не працював? Так. Пекарню відновили, млин відновили і почали, і за гривні продавати росіянам, коли вони це просили. Тобто це оця історія, я до чого це розказую, до чого це згадую. Оця історія, я розумію, чого і ви не згадуєте окупацію. Це абсолютно нормально, та? Але от бачите, з такої історії, наприклад, народжується те, що хочеться пам'ятати. І народжується, наприклад, бренд. Да? Хлібини, яку, до речі, от громада хоче відновити вже як дійсний бренд. Ну, реальний. Не знаю, можливо, ви можете скооперуйтесь. У нас подібна історія, тому що хліб ми пекли самі.
Так само у нас тоді ж не працювали там і магазини, не було продуктів харчування, тобто і хліб – це перша необхідність. У нас один підприємець, він залишився. Тобто ми знаходили можливість, там знаходили сир'я, це муку, і ми пекли хліб і розвозили безкоштовно хліб, роздали тим людям, які залишилися. Це в окупації теж було? Так, так. Взагалі в усій громаді. Тоді не працювали, і продуктів харчування, магазини все вигрібли, доставки ж не було, звичайно ж. Да, тобто ті люди, які залишились, ми повинні були їх забезпечити. Це ми робили абсолютно безкоштовно, на волонтерських засадах. Нам надавали в тому числі благодійну допомогу там другі громади. Як це відбувалося технічно? От це, до речі, до вас питання. Тому що це просто людський подвиг, по суті. Тому що, це людський подвиг. ну, слухайте, просто заходять росіяни і кажуть, який хліб? Просто пішли звідси. Яке переміщення по громаді? Ми ризикуючи життям, ми, наші там співробітники, наші люди, які залишились, вони їздили по громаді. Ми для того, щоб забезпечити продуктами харчування, навіть необхідним, навіть там і паливом в тому числі, тому що ми ж не можемо зупинити, у нас і водопостачання, і водовідведення. Тобто громада має жити, тому що люди є. І це все має працювати, коли немає світла, ці блокаути. В той час вони теж були, коли на початку окупації, тому що було і пошкодження об'єкти там енергетичні, але ми справлялися. Антон, я спостерігав за вами, коли ви вперше побачили Олександра, і у вас така міні-доповідь навіть була. Ви навіть наче зустріли, вже, знаєте, підготувалися, я вдячний, я приїхав. У мене було враження, що у вас навіть є певні якісь конкретні пропозиції, що ви можете приїхати. У мене таке враження було. Звичайно, ми готові працювати з громадою. От як? Розкажіть, як? По-перше, почнемо з головного. Ми можемо, я думаю, що потрібна в першу чергу фінансова підтримка для громади. Ми можемо робити міськбюджетний транспорт. Я думаю, де депутати підтримують нас в цьому питанні, тому що ми виділяли з нашого бюджету, вашого бюджету певні кошти, для того, щоб ви розвивали там свою інфраструктуру, там можете закупляти щось необхідне. Ми, звичайно, готові допомогти навіть і людьми відновлені. Ми і зараз це робимо. Зараз у нас люди поїхали на Донеччину. Тобто так само, якщо вам... А люди, що ви маєте на увазі? Які люди? Ми своїх співробітників, буває, там відправляємо для відновлених робіт. Ми вже були в Херсоні. Зараз люди на Одещині. Так само ми можемо приїхати до вас для того, щоб вам допомогти в цьому питанні. Звичайно, всі ми Це про комунальні служби йдеться в тому числі? Комунальні, в тому числі, так. Комунальні – це члени нашої ДФТГ, це члени нашої пожежної дружини. Тобто хлопці самі їдуть, ми їх мотивуємо, в тому числі фінансово, для того, щоб не була така мотивація. І багатьом навіть подобається. Тому що вони розуміють, що вони дуже дотичні до чогось доброго. Розумієте, не тільки до роботи, а в тому числі до якогось відновлення. Так само ми методично готові ділитися всіми нашими напрацюваннями. Я думаю, що одним кроком буде важливим, що ми зробимо це. Я хочу вас познайомити з нашими іноземними громадами-партнерами. У нас є громада-партнер в місті Тіресо, це Швеція. Вони оздоровлюють наших дітей десь 30-40 чоловік щорічно. Беруть на себе всі витрати. Я думаю, що до цього проєкту можемо доєднати вас. Це було б дуже добре. Ми з ними поспілкуємося. Так само у нас є громада Ломан, це Німеччина. Вони нам допомагають десь орієнтовно на 30 тисяч євро всяким обладнанням для дитячих садочків, як правило. Тобто одна громада в Польщі, і з одної громади, що я ось у травні місяці маю підписати і ще меморандум про співпрацю. Тобто, я думаю, з цими іноземними партнерами ми готові там знайомити, ділитися. Вони, думаю, що з великим задоволенням будуть співпрацювати з вашою громадою. І це такий буде дуже гарний, прекрасний досвід. От скажіть мені, вам це навіщо? Вам це для того, щоб допомогти громаді, з якою ви далі будете співпрацювати? Чи це просто, мовно кажучи, підтримка і державний маркетинг? Що це? Ви можете пояснити? Мені, знаєте, ми ж взяли не одну громаду. Так. Чи в партнери. Так. Це, зараз я сьогодні перебуваю у вас, а вже післязавтра я маю бути на Одещині. Так само там є Сергіївська громада, яка теж знаходиться під обстрілами. Тобто, і щоб розуміли, я навіть сам визвався перед міністерством взяти 2 громади. Тому що у нас і є можливість допомогти, і є велике бажання допомогти. І тим більше, заочно нас вже і познайомили, великі дуже гарні були відгуки про пана Олександра від моїх колег. Тому, знаєте, я сам вибрав цю громаду, розумію, як їм зараз важко, в якому стані вони перебувають. І якщо у нас є така можливість, що не допомогти. Я сам по собі така людина. Розумієте, просто і хочеться робити щось добре, і де тебе запам'ятають. Тягне до добрих людей, як Олександр. Це не бачите, яка про ваша слава йде? Дякую. Можливо, ми зробимо вже другу хвилю, коли побачимо якісь конкретні результати і вже проговоримо детальніше, про що ми сьогодні проговорили. Спасибі вам приємних відвідин, а вам взаємних відвідин. Дякую дуже. Дякую. Дякую дуже. Дякую. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.